13-річна Олена та її 15-річний брат Артем Янковський. Ці діти мешкали в Каховському районі Херсонщини у селищі Чаплинка, яке з перших днів війни лишається окупованим. Приблизно місяць тому до нас надійшла інформація про зникнення брата і сестри Янковських. Також вже понад 9 місяців залишається невідомою доля іще двох хлопців з окупованої частини Херсонщини. Це 13-річний Іван Горбачевський та також 13-річний Назарій Максимов. Хлопці зникли у місті Скадовськ в червні 2023 року. Саме тому я звертаюся до усіх, хто мене бачить, а особливо до жителів Херсонщини з проханням допомогти відшукати дітей. Уважно вдивіться в обличчя зниклих. 13-річна Олена Янковська виглядає на свій вік. У неї сіро-зелені очі та світло-русяве волосся. Дівчинка дуже схожа на свого братика Артема Янковського. У них майже однакові носи та губи. Хлопець виглядає трохи старше. У нього також русяве волосся та сіро-зелені очі. Востаннє їх бачили у селищі Чаплинка в Каховському районі Херсонщини. А тепер увага на фото хлопців, зниклих у Скадовському районі області. 13-річний Іван Горбачевський виглядає на свій вік. У нього блакитні очі та коротке світло-русяве волосся. Назарію Максимову також 13 років, але хлопець виглядає, можливо, трохи старше свого віку. Хлопчик худорлявий, у нього темне волосся та карі очі. Офіційна інформація про зникнення цих хлопчиків надійшла влітку минулого року. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Олени, Артема, Івана або Назарія, чи, можливо, просто десь бачив цих дітей, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116-00. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише 4 дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом, від початку війни ми отримали понад 3000 звернень про допомогу у розшуку. Звісно, переважно більшість дітей знайшли і зараз з ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Водночас, на жаль, і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти. І як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше вдаються до втечі через свої переживання та якісь невирішені проблеми. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. На думку фахівців, дуже часто буває так, що проблеми підлітків віддзеркалюють проблеми дорослих, які їх оточують. Відтак, психологи радять насамперед налагодити власний емоційний комфорт, тоді дорослому буде набагато легше допомогти своїй дитині. Дбайте про своє психологічне благополуччя. Будьте уважними до себе. Адже часто проблеми дітей і підлітків є віддзеркаленням проблем дорослих, які їх оточують. І якщо ви чуєтесь втомленим і виснаженим, якщо нічого вас не радує, щось тривожить і страшить, якщо ви помічаєте, що стали менш продуктивними, що частіше дратуєтесь, що маєте якісь проблеми з пам'яттю, наприклад, з увагою, з концентрацією, це все привід для вас звернутися по допомогу, отримати цю допомогу, налагодити своє життя, налагодити власний психологічний комфорт і тоді вже з здорової, благополучної позиції допомагати своїй дитині. А можливо, в той момент ця допомога стане вже не потрібна. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте. А ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. stopcrime.ua